послухаєш передачі та різні програми і думаєш, скільки ж будуть дражнитися з нами. Після кожної реклами, кожної об'яви тільки чуєш Севастополь – город руської слави. Позавчора пізнувато я уклався спати. Сплю і чую, ніби привид приперся до хати. Пика кругла, наче диня, оченята хитрі, ноги в гіпсі, ще й кепочка на лисій макітрі. Звідки ляти серед ночі? Питаю в прояви. А він каже, собираю вещи руської слави. Откуда ви ета шуба? Кажу, із Полтави. Пхаю в сумку. Значить, ета шуба руської слави. Откуда ви ета шапка? Кажу, із Валяви. Пхає в торбу, значить, это шапка русской славы. А откуда кольца эти, из какой державы? Из Киева, кажу. Киев тоже город русской славы. Спакувався, сів до столу, поїв усі страви. Люблю, каже, вареники, блюдо русской славы. А откуда коньячишко? Кажу, з Балаклави. Балаклава, каже, это тоже город русской славы. Видув пляшку, лізе в ліжко до дружини Клави. Куди, кричу, а він каже, то теж баба руської слави. Я злякався та й прокинувся. Звідки ця химера? Напевно, я не дивився передач про мера, який має біля моря руської слави дачу, а ще хоче Севастополь і Крим на додачу.